Хочемо почати саме цей тиждень і цей сезон в американському домі з мовою, з двома хлопцями, спортсменами, мандрівниками, з Костянтином Семчуком та Олександром Чепронюком. Ось, привіт, хлопці, привітайтеся. А чому ми запросили Костянтина та Олександра? Справа в тому, що хлопці започаткували просто неймовірний проект, який зносить голову, можна сказати, так? Ну, впрямому в переносному значенні цього вислову, оскільки хлопці планують подолати 10 тисяч кілометрів на велосипеді за 100 днів, якщо я не помиляюсь, так? Так, так. І це буде чуманський велопробіг Америкою. Розкажіть, хлопці, про проект свій, який ви плануєте в травні розпочати. Це наш вже другий проєкт, схожий. Ми вирішили проїхати від океану до океану, 10 тисяч кілометрів, проїхати по Сполучених Штатах і Канаді, для того, щоб привернути якомога більше уваги. І потім цю увагу перенаправити на Україну. Наша задача – популяризація України, показати її з гарної сторони. Тому що коли ми їхали минулий раз по Європі, ми зрозуміли, що Україну, в принципі, не так багато хто й знає, а ті, хто знають, то знають не дуже хорошої сторони. Це війна, це корупція, це Чорнобиль. А ми хочемо цього разу їхати, показати власним прикладом, що українці сильні, веселі, можуть подорожувати, можуть відкрито спілкуватись, вказувати про Україну. В даному випадку це для американців та канадців. Ви сказали, що у вас вже був досвід. Трішки розкажіть, що саме це було, скільки кілометрів ви подолали і коли це було? У 2016 році вирішили проїхати 10 тисяч кілометрів по Європі. Проїхали через 16 країн. Навіть виявилось не 10, а 11 тисяч кілометрів. Дійсно щось. 11 тисяч 57, якщо бути точно. Так. І ще хочу сказати, що 20 лютого у нас тут в американському домі відбудеться захід. Саме хлопці будуть розповідати, як готуватися до такого роду подорожей. Різні такі лайфхаки, особливо ті, корисно буде для тих, хто хоче спробувати себе от на таких дистанціях. Можливо, не 10 тисяч кілометрів, можливо, там декілька сотень, але дуже буде корисно. Звичайно, заходи наші безкоштовні. Добре, в мене є інформація про те, що Костянтин воїн АТО. Коли ви повернулися і де ви служили? Я пішов у другу хвилю мобілізації в 2014 році, був під Луганськом. Їх служив рік і в 15-му році повернувся, і одразу як повернувся, я влаштував свій такий схожий перший велопробіг, але по Україні. Приїхав з самої західної точки до самої східної, з Чопа до Мілового. А яка мета була у цьому пробігу? Мета була символічно об'єднати Україну. Також ми збирали кошти для допомоги тим, хто постраждав в результаті війни. Була сім'я мого загиблого товариша знову з воду, дівчинка поранена, було кілька підшепів. Трохи зібрали, трохи допомогли. А з велопробігом по Америці ви також плануєте якісь кошти збирати? Чи це лише суто як мета цього буде популяризувати Україну? Ну, основна мета – це популяризація. Але благодійна мета теж залишається, тому що в нас залишились підшепи, це дитячий будинок сімейного типу, які виїхали з окупованої території і зараз будують свій будинок. Хлопчик-сирота, якого батько загинув на війні. В нас є і благодійна мета, і ми будемо також збирати кошти для цього. Я знаю, що ви досить багато подорожуєте чи подорожували до подій в Україні, так? Ну, тут просто в мене такий вражаючий перелік є, що ви були і на Ельбрусі, і на Кіліманджаро піднімались, так? Так, і в Австралії були. Але от мене цікавить саме похід на надувні грибні байдарці по безлюдним Філіппінським островам. Як ви туди потрапили і чому саме туди? Подивився дуже гарні фотки з Філіппін, вирішив поїхати і помандрувати. Це ви один був тільки? Ви один в байдарці, так? Так, я був один, тому що не так багато знайдеться людей, які зголосяться на таку мандрівку, в яких буде одночасно і час, можливість, і бажання. Тому фізична підготовка також, напевно. Ну, для Кості це не проблема. Костя такий скажена людина в хорошому плані. От, він взагалі такий чемпіон по короткому сну. Це коли в тебе є буквально 1-2 хвилини, Костя засинає і відпочиває. В цьому йому треба повчитися. Це, до речі, лайфхак перший. Навчіться швидко засинати, так? Коли є можливість. Так, в минулому нашому велопробізі, мабуть, найважче їхати там 150-200 кілометрів.
І знову у нас майже кожен день були зустрічі з українцями, які живуть в Європі. Ми розповідали про Україну, розповідали про війну, спілкувались, потім нас годували, потім хотіли з нами ще більше розпілкуватись. І десь о 12-й ми тільки йшли до сну, сідали, писали свої пости в Фейсбуці, викладали відео, фото. А в 4-5 ми знову підйом для того, щоб якомога раніше виїхати, щоб менше зачепити в тієї жари. Тому що коли ми їхали, наприклад, по Іспанії, була жара до 50 градусів, їхати було дуже важко. Олександр, я знаю, що ви один з творців унікального в Україні велосипеда з дерев'яною рамою. Ви дрож, так? Ну так, я причетний до цього проєкту. Взагалі, що це за проєкт? Розкажіть, будь ласка. Можливо, просто не всі знають і буде корисно. Що таке ровер? Почнемо з цього. Багатьох це буде щось нове. Ровер в Україні, ровер так називають велосипед. На Західній Україні, в Польщі ровер також називають. Гудровер – це велосипед з дерев'яною рамою. Рама, яка виконана з ясена. Цей проєкт придумав мій друг Валерій Горбатов. Ми, в принципі, так і познайомились завдяки цьому проєкту. І Валерій попросив мене долучитися до цього проєкту, як уже велосипедист, допомогти щось вдосконалити, можливо. Ну і так мене зацепила ця ідея дерев'яного велосипеда оригінального. От. Потім разом з інструкторами, до речі, люди, які нам допомагали створити цей велосипед, це були інструктори заводу Антонова, тобто люди-професіонали в своїй галузі. От. І перший тест цього велосипеду був на Київській велосоці. І мені було дуже, скажімо так, страшно їхати на дерев'яному велосипеді 100 кілометрів. Я, чесно кажучи, дуже переживав, тому що була велика лажа, якби я на ньому там розвалився десь. От, але все вийшло добре і велосипед класно себе показав. Зараз продовжуємо на ньому кататися. От. Зараз це більше такий стартап, тому що в Україні подібний бізнес розвивати взагалі важко. Взагалі ринок велосипедів в Україні, він якби йде на такий серйозний спад. Це стосується навіть звичайних там карбонових велосипедів, тому що у людей немає таких матеріальних можливостей. От, що вже казати про дерев'яні велики. Ну, тому ми спілкуємося зараз з людьми з Канади, які цікавий такий проєкт, і вийшли на людей українського походження також, які з нами зараз співпрацюють, цікавляться про можливу співпрацю. А скільки ви вже велосипедним спортом займаєтесь? Взагалі для мене велосипед з'явився в 2014 році, здається, я почав. 14-й рік почав кататись на велосипеді. І одразу, як я купив свій перший шосейний велосипед, Bianchi Giro, на наступний день ми з другом поїхали в Одесу. Це 470 кілометрів. Ну, ми були дуже шалені, тому що ми їхали в звичайних шортах. Хто їздить на велосипеді, той знає, що проїхати велику дистанцію в звичайних шортах, там безконтактних педалей просто на топталках, і при цьому мати лише одну 1,5-літрову пляшку моршинської там води і 100 гривень в кармані. Не смілився сходити. А потім виникла мрія поїхати на Гібралтар на велосипеді. І так ми познайомилися з Костю на одній з веловиставок в Києві. Просто підійшов, поцікавився. Костя якраз сказав, що Гібралтар там недалеко. Можна заїхати, там, спуститись з Лісабону вниз. От. І я тоді загорівся цією ідеєю, і так ми з Костю познайомилися. Взагалі, дякую Кості, дякую хлопцям з нашої команди, що ми так організувалися. Якби не внесок кожного із нас, цього не виконали. Тому що дуже важко робити таку титанічну роботу. А ми, крім того, що ми крутили педалі у велопробізі нашому, ми виконували дипломатичну місію. Ми спілкувалися з діаспорою нашою, з посольствами нашими, розказували про війну на Донбасі, розказували, що це не громадянська війна, а саме справжня війна з Російською Федерацією. І багатьох це навіть шокувало. Типу, як так? Це ж всього-навсього внутрішній конфлікт, так званий АТО. Тому велосипед зайняв велику нішу в моєму житті, але в той же час це зараз вже така частина мене, яка завжди буде зі мною. Скажіть, будь ласка, що найважче, окрім фізичного викладу, так? Що найважче в таких подорожах, якщо вони такі масштабні, так? Декілька без один, такі моменти? Ну, насправді дуже важко передбачити все, що можливо. Минулого разу, коли ми збиралися, це була така перша наша подорож за кордон. Ми мали їхати 3,5 місяці кожен день. З нами могло статися все, що завгодно. І з нами ставалося все, що завгодно.
але завдяки тому, що була команда, була спільна ціль, тому всі проблеми, які виникали, ми якось вони вирішувались дуже легко. Бо у нас був автомобіль супроводу, і на півдорозі в Іспанії зламався двигун. Якби ми в цей час були десь у Франції, то я думаю, наша подорож завершилась. Але завдяки тому, що ми були в Іспанії, де дуже багато українців. На наступний день нас вже ремонтували на СТО під назвою Галич Авто. Це в Барселоні. Да, ти одразу в'їжджаєш в Барселону, а там такі СТО собі Галич Авто, звичайно. І працює Василь, Андрій, Василь, Андрій, Микола, всі наші друзі. От, і ми кажемо, хлопці, тут є хоч іспанці, там, каталонці. Ні, тільки українці, та зараз все виробить. Ні, Костя правильно сказав, дійсно, було дуже важко і були такі нестандартні ситуації, як поломка автомобіля. А спочатку у нас взагалі не було автомобіля, тому що там виникли певні обставини, де нас друзі з України перевезли через кордон в Польщу на одному автомобілі, потім ми купили Едіка, наш автомобіль, вже в Польщі і вже подорожували на ньому. Потім була поломка руки Олександра, нашого друга, який просто заснув за кермом. Спали по 4-5 годин. За кермом велосипеда. За кермом велосипеда, так. Людина просто впала і після того, навіть як впав, він продовжував спати. От. Тому було цікаво і спекотно. Багато нам казали про Іспанію, що взагалі це дуже небезпечна країна в плані поїздок на велосипеді, що нас застерігали, що будьте обережними, там великий насичений трафік. А виявилося, що Іспанія – це одна з найкрутіших країн для велосипедистів. Там велоспорт дуже шанується, дуже багато людей катається, і ми отримали крутий досвід не тільки як велосипедисти, а як люди, які теж в Україні хочуть будувати велоінфраструктуру. Тому що ця тема мені також цікава – розвивати велоінфраструктуру в Україні. І круто зараз би було поїхати в Америку, також подивитися, як там це все працює, як взаємодіють між собою там різні служби комунальні, як це все зроблено для того, щоб життя було якісним. Який випадок вам найбільш запам'ятався, скажімо так, найцікавіший, найсмішніший, якщо щось цікаве маєте чим поділитися? Коли ми їхали там весь день під дощем, потім не змогли знайти місце, де зупинитися, просто поставили палатки там, десь на у Франції на краю Орлеану, за Макдональдсом. І потім йде дощ, ми там спинули в цих палатках, і якісь звуки не зрозуміли. І потім ми розуміємо, що ми поставили палатки десь біля свинобійні. Там кричать свині. Я спочатку думав, що це дискотека якась була. Типу всі там п'яні, всі кричать. А виявилося, що це свинобійня, і там різали свиней. І ми мокрі. В наметах там по троє чоловік лягли і заснули під те, як під крик свини. Ну, це насправді і такий, знаєте, сюрреалізм трошки, тому що ти десь знаходишся незрозуміло де, не знаєш, чим закінчиться завтрашній день, тому що в нас все сусідна імпровізація була. Кожен день нове місто, кожен день нові люди. У нас були такі випадки, коли ми взагалі просто їхали і знаходили житло так, тикаючи пальцем на будинок і заходячи там до людей, вітаючись. Люди насправді були дуже гостинні і багато хто просто нам допомагав. Так було в Польщі, Португалії. В Португалії теж ми приїхали там в село, знайшли одного українця на все те село. Люди нас але знайшли. Так, ну, своїх знаходять. Скільки потрібно тренуватися для того, щоб зважитися на участь у такому проєкті? Як відбувається тренування? Як часто потрібно? Ну, звичайно, що треба мати фізичну витривалість і тренуватися потрібно. Якщо ви до цього не тренувалися, то я думаю, вже пізно починати. Скільки потрібно? Рік, два? Можливо, півроку, рік треба дуже наполегливо тренуватись. Але ми після минулого велопробігу зрозуміли, що для того, щоб подолати такі дистанції, як там 10 тисяч кілометрів, такі дистанції не долаються на фізичній витривалості, тільки на фізичній підготовці або на дуже там, шикарній кількості велотехніці. Такі дистанції долаються на характері і силі волі. Тому що з тобою кожен день трапляється те, чого ти не очікуєш, а яка фізична підготовка могла нас підготувати до того, що кожен день, тиждень буде йти дощ, і будемо лягати мокрі, вставати мокрі, одягати на себе знову мокрі речі і їхати знову під дощем. Тому що не було часу просто навіть висушити. Ну, уявіть, якщо це машина супроводу, їде 6 велосипедистів, усіх мокрі речі там. І там декілька комплектів велоформи, але та і та не встигає висохнути за весь час. І в нас така машина була, це кухня, ванна. Ну, це такий був
трошки такий циганський табір, але ну, це було... речі просто в машині, в бусику натягнуті, вірьовки якісь. Ну, це було дуже круто, і в таких ситуаціях ти ціниш деталі нашого життя, які ми вже забуваємо. Наприклад, наявність вдома гарячої води, наявність м'якого дивану, там, да? Я коли приїхав з велопробігу, мені просто хотілося спати на карімати, тому що ти настільки звик до таких спартанських умов, що вони для тебе є вже звичними. І такі звичайні речі, як там, зручності, спілкування з простими класними людьми, от ми все це зараз у такій буденності пропускаємо. І тому раджу всім людям все-таки подорожувати, знаходити час, можливості. Більше всього це людські відмазки. Типу, що от мене там, я зайнятий, робота, не виходить, але потрібно знаходити час для свого саморозвитку, не розвиватися. Я бачила вас на сторінці у Фейсбук, ви оголошували, що шукаєте нових членів в команду, так? Якщо хтось зацікавився, то в кожного якісь шукаємо. Свої певні навички, так? Кого вам? Давайте розкажіть. Там, дивіться, кого? Одразу шукаємо, але перше, відкидаємо людей, скажімо так, які зразу кричать, що от ми хочемо велопробіг, це дуже крута тема, вау, клас, уявляють себе десь там уже в якихось крутих місцях, але як діло, справа доходить до реальних справ, вибачаю за тавтологію, то ці люди здуваються, типу, вирішує якесь завдання, ну от у нас зараз є план, да? У нас дуже великий об'єм роботи, починаючи з організації, планування зустрічі на місцях, от, і дехто починає вклинюватися, працює, КПД таких людей високий, а дехто просто каже, я хочу крутити педалі, але організаційну роботу не виконую. От, для нас команда – це не просто крутити педалі, це виконання всіх функцій, це така універсальна робота. Кожен ділить своє, той займається медіа, той займається СММом, там, той пошуком партнерів. От такі люди нам потрібні, хто готовий і працювати, і вкладатися, а не просто прийти і сказати, мені це тут не подобається, тут я... не знаю, якісь некомфортні умови, типу якийсь там суперспортсмен. Таких людей нам не потрібно. Нам потрібні такі заряжені в хорошому плані, працьовиті, позитивні, тому що прожити 100 днів в компанії людей, можливо... У вашій компанії? Ну, чесно, ми до цього були незнайомі з Костю взагалі. І з хлопцями там з велопробігу, там у нас костяк в команді 6 чоловік, бо ми були незнайомі. Уявіть, команда... Там постійно 6 людей, які живуть 100 днів в екстремальних умовах. От, ну, були такі моменти, що було дійсно важко, і там можна було повбивати один одного просто. Тому що всі набридає вже. Ти звик, ти вийшов з зони комфорту просто. Ти мокрий, ти голодний, ти втомлений. Ти хочеш просто десь сховатися, але немає такої можливості. От. Але я ж кажу, завдяки тому, що ми знайшли якийсь такий спільний знаменник наш, от, ми виконали просто, ну, колосальну роботу. Я вважаю, що ми зробили дуже велике діло. Ви будете щось розказувати при зустрічах, щось показувати? Ми будемо показувати фільми про Україну. Mm-hmm. Ми будемо самі розповідати на власному досвіді про ту ж війну в Україні. Тому що одна справа, коли розповідає про війну, розповідає з телевізора або якийсь політик, а інша справа, коли про війну розповідають ті, хто там були. І ну, зовсім інша віра цьому. До речі, в нас в команді був Женя Фузік, це хлопець 95-ї бригади, десантник, який був поранений в районі Донецького аеропорту, поранений в ногу, в нього там було складне поранення, стояло питання навіть там ампутації кінцівки, але він пройшов реабілітацію і долучився до нашого проєкту і приїхав з нами на велосипеді зі Львова до Гаги, да, до Гаги, до Голландії. Тобто людина на характері, на волі, от тобі звичайний приклад українця, який ну, сильний, який долає життєві перешкоди. Ну, чому б цим не надихнутися? І багато людей цим надихалося. Скажіть, будь ласка, чому саме велопробіг? Вже на війні прийшло таке переосмислення, ти завжди знаходишся поряд зі смертю, то по-іншому починаєш думати, чим ти хочеш займатися. До війни в мене був бізнес, коли я йшов на війну, я його закрив. І зараз я хочу займатися тим, що я люблю, те, що мені приносить якесь задоволення, і те, що приносить користь людям. Скажіть, будь ласка, про що, ну так, буквально в наті книг, про що будете розказувати 20 січня під час заходу? Ну, взагалі, як підготуватися в плані фізичної підготовки більш детально? Які велосипеди вибрати, як укомплектуватися, щоб... Це, до речі, дуже важливо в плані велосипедів. Наскільки я знаю, для кожної виду дороги, скажімо так, потрібні якісь певні колеса. Ну так, або зробити такий більш універсальний варіант, які запчастини з собою взяти, медикаменти.
одяг той самий, тому що дуже багато в подорожі речей, які тобі просто не потрібні. Має бути такий рюкзак туриста з тобою і тільки корисні, правильні речі. Нічого лишнього. Я так розумію, ви повністю будете записувати всю вашу цю поїздку, пригоду у вас на Фейсбуці. Так, в Фейсбуці у вас є сторіночка, так? Так, минулого разу ми кожен день. Чого б нам це не коштувало, ми відправляли хоч один якийсь маленький звіт про те, де ми, що ми бачимо, ми зустрічаємося, фотографії, відео, і це буде зараз ще більше. До речі, одна із наших таких проблем в велопробізі було те, що відсутність якісного відеоматеріалу, тому що ми, от хто був учасники команди, ми організовували і крутили педалі, і просто не було навіть часу банально там знімати зі сторони нас. Якби наш там учасник команди Саша Виноградов не зламав руку, то у нас би навіть не було більшості там крутих фоток, наприклад. От. Тому в цей проект ми хочемо залучити людей, які б займалися виключно окремо, наприклад, цією роботою, там медійною. Да? Фото, відео, монтаж. Щоб зробити з цього якісний продукт. Користуючись такою нагодою, закликаємо, можливо, є якісь там блогери починаючі, які цікавляться там якимось цікавим там контентом. Зв'язуйтеся з нами через нашу сторінку велопробіг «Чумацький шлях» або «Українці в Європі». Будемо співпрацювати, можливо, наша співпраця видасться до вас дуже класно. Слідкуйте за нашими подорожами, за нашими мандрівками.